Доброго дня! Мене звуть Ярослав Мойсієнко, я психолог Київського центру психотерапії і консультування «Восстановлення». У цьому відео я продовжу говорити про емоції і почуття, і, зокрема, хочеться поговорити про міфи навколо агресії. Зокрема, є таке популярне твердження, що люди поділяються на дві категорії. Є люди, які від природи агресивні, і є їхні антиподи, люди, які не агресивні від природи. Якась частина правди у цьому твердженні дійсно присутня, адже те, як ми виражаємо злість, правда може залежати в тому числі від типу темпераменту, наприклад. Люди холеричні за своїм складом, вони схильні до експресивного, яскравого, бурхливого виразу своєї злості, своєї агресії. І коли вони агресують, то навколишнім це яскраво видно, і вони роблять висновок про те, що він чи вона дійсно агресивний. На іншому полюсі, наприклад, є люди із меланхолійним типом темпераменту, яким властива чутливість, тихість, скромність, і з їхньої поведінки часто незрозуміло, зляться вони чи ні, і взагалі чи здатні вони проявляти це почуття. Разом з тим, поділ людей на агресивних і неагресивних від природи, він є, правда, міфічним. Адже одна справа в тому, як люди виражають свою агресію, і інша справа в тому, як вони її переживають і що вони роблять з цим переживанням. Річ у тім, що агресія, так само як і страх, до речі, є все тим же еволюційним подарунком від природи. Агресія потрібна кожній людині для того, щоб вона могла досягати цілей, щоб вона могла захищати себе і тих, кого вона любить. І якби у нас не було цієї емоції, якби у нас не було агресії, відповідно, ми б не могли захищати тих, хто дорогий для нас, і ми не могли б захищати себе, свої межі. І агресія потрібна нам для життя і для виживання. І вона присутня в нас апріорно. Інша справа у тому, що як я вже і казав, із поведінки не завжди можна зрозуміти, чи людина схильна до агресії і чого від неї чекати. І саме на цій підставі і виник цей міф про агресивно природних людей і людей, для яких агресія є чимось неприродним. У підсумку зауважу, що є різниця між тим, як люди виражають свою злість, свою агресію, і тим, як вони її переживають. Всі люди переживають агресію і здатні відчувати агресію, але не всі люди здатні проявляти її яскраво і видно для інших людей. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.